Які були 24-го числа ваші перші кроки, перші накази, перші рішення? Зрозуміло, з військових, тому що для нас війна і так йшла. Цей день мені запам'ятався буквально такими двома цікавими моментами. Перший момент – це був те, що буквально, коли це все розпочалося, я обзвонив кожного командуючого, який відповідав за ту чи іншу ділянку, або я йому казав, що почалося. Він мені каже, я зрозумів. Або командуючий мені доповідав про те, що вже якісь дії розпочалися, що він виконує. Це було дуже-дуже коротко. А я казав, тримайся, ти знаєш, що робити. І другий момент, який мені запам'ятався, про який, мабуть, теж я коли-небудь розкажу, це я буквально о 5-й годині ранку отримав телефонний дзвінок від людини, яка мені була не дуже приємна. Дзвінок був за кордоном, і ця людина попросила мене вибачення.